Секретарю Назарова Рудничка, яка менеджерка Музею сучасного мистецтва Одеси і координаторка цього проєкту. Перш за все, хочу подякувати Українському культурному фонду за підтримку, завдяки якому нам вдалося реалізувати цей проєкт, а також партнерам. Це Національний художній музей України, Національний музей любові імені Андрея Шептицького, а також Національний музей імені Михайла Поцюбинського в Чернігові і галерея «Арт», приватна колекціонера Наталії Лисиничому, Олександру Маркову і Роксана Анатолу Зільбо. Нас дуже багато людей підтримали в цьому проєкті, і ми раді, що ви вже таким масштабним. Виставка – тільки один з етапів цього проєкту. Перш за все, це також будуть реалізовані всі інші частини, які будуть презентовані трохи пізніше. Однією з таких є онлайн-каталог Радюшука, де можна буде познайомитися як з його живописом, графікою, керамікою, літературними творами. Також в рамках проєкту було реалізовано другі твори принтних видань, котрі не видавалися до 2030 року. Вони також будуть презентовані трохи пізніше. І зроблено репліки зразків Радюшука, кераміки, чайних пліг, де є чашка, блюдце та десертна тарілочка, і вони власне перед останнім музеєм четвертим зможете їх побачити. Вони виконані художницею по кераміці Олени Жирновора з Одеси. Що б ще такого корисного сказати? Власне, я вже передала слово Ігорю Володимировичу, який прийняв нас з цим проєктом. І я думаю, ви скажете трохи більше. І далі почнемо. Дякую, Марина. Дякую всім, хто прийшов сьогодні до нас на прес-конференцію. Я думаю, що цей проєкт, який зараз відбувається, сьогодні відкриється, так, в стінах Національного музею у Львові напередодні Дня Незалежності України, буде, напевно, не напевно, буде точно успішне у Львові. Я думаю, що тисячі, а тисячі шанувальників українського мистецтва відвідують цей виставковий проєкт. Мені дуже приємно, що в ньому, ми так рахували, скільки учасників бере в ньому участь, так? Тобто це я хочу подякувати в першу чергу Семену Борисовичу Каптуру, директору Музею сучасного мистецтва в Одесі, який звернувся з цією пропозицією провести цей виставковий проєкт в стінах Національного музею у Львові. Після того, як вони отримали грант Українського культурного фонду, і в цьому проєкті задіяні, зокрема, крім Одеського музею сучасного мистецтва, Одеський музей літератури, збірка пана Лісничого, який є тут присутній, Київський національний художній музей України, галерея Нюарт, де збірка галереї і збірка родини Маркових представлена. Є твори з Національного музею Львові, збірка пані Євселяни Леник, а також у нас віртуально представлена фотографіями Чернігівський музей Коцюбинського, так? Меморіальний музей Коцюбинського, художній меморіальний, а також представлені фотографії, відеоряд з Херсонського обласного художнього музею, твори якого розграбовані в часі окупації Херсона і вивезені до Криму. Правда, кераміка з розписами Михайла Жука там збереглася.
Завтра буде проведена кураторська екскурсія. Це куратор цього проєкту пані Олена Кашуба, яка проведе завтра кураторську екскурсію, на яку запрошую, бо завтра ви знаєте про Михайла Жука, напевно, найбільше з її слів. Так що чекаємо, що цей проєкт закличе стіни Національного музею тисячі, а тисячі відвідувачів. Дякую. Дякую, Карло. І вас ми дуже вдячні Національному музею праці, що прийняли нас так усередно цим проєктом. Були великою частиною, великими партнерами. Це дуже вірно цінно, особливо в цей перший час. Також я запрошую до свого питання. Звичайно, що я колекція представлена. І лікарні працюється десь. Не маю таке що сказати з цього приводу, оскільки задум такого висловив ще 10 років, 40 згадок, 43-45, тому одеський колекціонер Сергій Зимонович Любчик, який, власне, відкрив художника, винайшов його, викорупав його з одеської гірки, його твору, і дав їм шлях життя. Значна частина того, що ви зараз тут бачите, пройшло через його руки та часа. Так от, я ще 40 з чимось років тому, зовсім молодишним архітектором, 23-24, з батьком сидів на галузях. Він казав, цьому імені треба дати хід. І розробив такий собі план. Каже, треба, по-перше, багато публікацій місцевих пресі, по-друге, місцеві виставки, по-третє, спробувати видати його просто поезію, по-четверте, п'яте, шосте, багато пунктів. І останній пункт, така собі вишенька на торті, починає не вишенька, а троянничка на торті. Тобто це велика виставка Національного художнього музею в Києві. Це вважалося вершиною. Власне, всі пункти, крім останнього, ну, хіба що вулицю не назвали наразі іменем Жука, але нагадаю, що це стало часом. Усі пункти, крім останнього, так чи сяк виконувалися. І хороша монографія, пристойна монографія, мені вийшла велика. І виставка була достатньо кількість, але все це в межах Одеси, а Жук не є локальним художником, це художник значно більшого засобу, ніж одеські місцеві. Відтак, ця виставка є власне тим проривом, яку вам не чекали всього. Колекціонери Жука і прихильники чекали довгих 40, чи 45, чи більше, чи років, я навіть не знаю скільки. От і нарешті дочекалися, і вона вже саме розуміє емоції. По-друге, це сталося не в Києві, а в західній культурній столиці нашої країни. З огляду на обставини, війну тощо. Здається, цей факт навіть відрагніше, ніж Київ. Саме Львів є певне вікно Європи, брани Європи культурної. І саме у Львові таку виставку варто провести саме зараз. Бо я вважаю цю виставку не просто фрагментом, окремим епізодом у житті Львівського художнього музею. А мені вона здається спробою такого культурного українського прориву на захід, певної експансії культурної українського на захід. Я розглядаю її навіть в такому сенсі. А тут близько до Польщі, Німеччини, Німеччини, Австрії тощо. Якщо це побачать люди, які знайомляться з цицизмом, в тому ж ракові, в тому ж люди, в тому ж люди, я думаю, що це робить до них більше, ніж вагому персу. Більше того, я вважаю, що це варто було б зробити фрагментом національної культурної стратегії, таку мистецьку експансію в Європу. Користуючись, де ми вже так вийшли, користуючись нашою трагедією, треба розіграти цю карту, треба спробувати засобити той кіток на захід, про який Мілєв, на жаль, не представлений тут портрет на Хвильовій. Дуже жаль. Не те, що портрет значущий, але він такий красномовний, він за 8 років до загибелі Хвильового дуже точно передбачив його вдору. Жаль, що мав не дав. Ну, певно, я тебе ще буде змогли подобатися, наші рахунки. Так от, я розглядаю це як затакт, як перший хід в українській мистецькій експансії, як частину української культурної реінтеграції європейського культуру. Так я ще подивився. Більше того, Жук не єдиний художник, якого варто витягнути забуття і дати йому належне місце. Зокрема, в тій же Одесі є щонайменше ще той же Юрій Коваленко, абсолютно фантастична фігура,
за масштабом, вибачаюся, найбільше зажога, але мало тому залежить на Одесі і Києва відомо. Цей художник міг би створити справжній вибух, якщо його поставити гідно, ну, скажімо так, на тих країнах, які передбачені. Наприклад, країна, де був популярніший експресивний, центральна сила, північна Німеччина, Франція, Бельгія. От там він заграв всіми фабами. Величезне місце, якого мало не знають. На щастя, певний Олександр Сидоров також його творив власну скрипцію, знає, де ще взяли, його можна показати далі. І багато інших німеч, які могли би карифорову в Європі. Дуже Микола Борач, який мало знають і у нас, і залежить України. Фантастичний абсолютно майстер, не перевершує, і є де взяти. Звичайно, жаль, що колекція Скільника була від нас в Германію, прекрасна колекція Борача, але те, що в нас пишуть. Можна показати цю художню. Ну, отак розглядається виставку в тому контексті, як елемент реінтеграції європейської культури, нашої, ну, скажімо так, схованої загнаної підпілля культури. А це все підтягнулися підпілля. Буквально в сенсі цей автопортрет значно мірою зіпсований. Був зіпсований зробили просто саме. Він валявся у моменті художника під величезною шахтою. Саме через цього обставину ані Лущик, ані Тарас Максимович не знайшли. А я поліз, не полінувався, вимазався в кримці полотні якомусь, але витягнувся це. Так от, воно було буквально на землі підпілі, воно валялося за шахтами, воно валялося нікому, ніким не відзискане. Треба віддати належну художку, як це зберіг. За кожним з цих портретів переслідуваних людей, він запас там не пролежав таку голову цього часу. А він сидів в Одесі, в Одесі, в Чернігові, на замку сидів більше природи в першому році. Але він це зберіг для нас. Ну і ми мусимо віддячити йому такі зробити хірургі відповідь цієї виставки. Я дуже вдячний всім, хто це зорганізував. Я не знав про пана Семена, тому що ми прекрасно з ними. Я не знав, що він є. Ну, скажімо, головним рішенням цього процесу з мене окремо перша хороша вона. Я так не запропонував попробую. Я дуже задоволений, що це сталося. І, власне, треба розіграти цю карту до кінця. Треба запросити сюди людей з західних музеїв. Треба їм показати, щоб вони теж зрозуміли, наскільки цікаво з нами мати насправді. Дякую вам. Розумію, що трошки затримав увагу. Ну, можливо, так було треба. Дякую. Дякую за слово. Власне, вже добавили, що за час Олександр Олеся довгий час займався і демонстрував мистецтво. Другу половину ЗАГу скоріше і сучасне, але у 2021 році музей почав розвивати також відділ модернізму і придбав колекцію Тараса Максимка, одну з найбільших збірок робіт Михайла Рака. І через повномасштабне вторгнення певна діяльність цієї колекції була припинена, але завдяки цьому проєкту нам вдалося показати ці роботи, зібрати їх разом і також завдяки нашим партнерам зробити таку велику ретроспективу творчості Михайла Жука. І я прошу до слова Євгенію Волосову, представниця Галереї. Прийшовши сьогодні на виставку, я була надзвичайно вражена об'ємом представлених тут робіт. Тобто це найбільша виставка Жука, яка проходить за останні, мабуть, сторіччя. Тому що якимось чином цей художник був неправомірно забутий і не показувався в інших регіонах, крім Одеси. Ми зі свого боку ще на початку 2010-х років проводили його персональну виставку, випускали альбом, ми маємо його колекцію робіт, не таку велику, але в нас є роботи від 1903 по 1950 роки. Вважаю, що це найяскравіший представник Одеської школи живопису. І дякую, власне кажучи, Семену Борисовичу, Ігору Володимировичу, Олені Дмитрівні за організацію цієї надзвичайної виставки. І справді хочу сконцентрувати увагу на головній фігурі, яка зробила це все, розробила всі ці ідеї, концепції. Це виставка, розумієте, що вона надзвичайно пізнавальна, як ми розкриваємо кажу про різних спільних. І я прошу слово пані Олену Кашину-Бойович, яка нам, власне, розкаже,
і найбільше розуміти всіх про те, які ідеї вкладалися в висок, як це робилося і про подальші плани. Вітаю ще раз всіх присутніх сьогодні тут на нашій прес-конференції. Я хотіла розпочати з того, що моє знайомство з твором Жука розпочалося наприкінці 2013 року, коли в Києві вже палав Майдан, а в Одесі відкрили виставку Жука в літературному музеї, якраз користуючись тим, що частину архіву Зенона Лучика було передано в фонди, ну, літературно-художній музей, да. От, і з цієї нагоди вони зробили виставку, на яку я поїхала, тому що в цей момент я займалася дослідженням про заснування Української академії мистецтва. І так як Михайло Жук був одним із фундаторів, одним із рушіїв цього процесу, мені було цікаво подивитися його роботи і взагалі зрозуміти масштаб цієї постаті для українського мистецтва початку ХХ століття. І там я вперше побачила і його роботи, і його живописні твори, графіку, його кераміку. І саме тоді мене не покидала думка про те, що цю постать потрібно постійно показувати глядачу, показувати його постать через максимальну кількість завершених великих творів, адже фрагментарно ми постійно стикаємося з його роботами в тому або іншому контексті. Але саме таку представницьку виставку, де були показані всі грані його творчості, її не вистачало. Я хочу сказати, що такі виставки, праця над ними, вона завжди є певним кроком для розвитку досліджень про художника. Тому що коли збираються в одному місці всі роботи, вживу ти їх бачиш, ти починаєш з ними працювати, ти розумієш набагато більше рівнів сенсів мистецької думки, еволюції творчості цього художника, ніж коли ти просто читаєш матеріал про нього. Разом з тим, я хочу сказати, що в основу цієї виставки лягло дуже багато досліджень моїх колег. Насамперед, це роботи Ольги Школьної, яка давно займалася і займається творчістю Михайла Жука. Це робота Людмили Соколюк, яка нещодавно видала книжку, де зібрала дуже-дуже багато матеріалів про його творчість. Це, безумовно, дослідження Олени Явольської, яка займається літературною творчістю Жука. Тобто праця моїх колег дала мені підставу для дуже багатьох різних ідей, які і хотілося втілити в цій експозиції. Мені хотілося показати його і як громадського діяча, як людину, яка намагалася виживати в складні 20-ті роки. Це, зокрема, мені здається, нам вдалося зробити в другій залі, де ми показуємо це розмаїття його як художника, графіка, книжкового художника. От. І найголовніше хотілося все ж таки в цій експозиції показати, тим паче експонування у Львові цієї виставки, ті ниточки, ці ланцюжки, які можна було вибудувати, і ми їх намагалися це зробити в експозиції з львівською мистецькою спільнотою, як вони народжувалися на початку його творчості, ці контакти, як вони протягом, ну, на мій погляд, протягом всього його життя, ну, напевно, ні, все ж таки до 30-х років, коли остаточно цей залізний занавес не впав, вони якось підтримувалися. До речі, тут хотілося б згадати те, що в 22-му році в Берліні вийшла збірка поезій, укладачем якої був Богдан Лепкий, де він представив і поезії Михайла Жука з короткою біографією, яку він сам написав до його віршів. І потім, коли ми готували цю виставку,
то хотілося всі ці такі ідеї, всі такі аналогії з Краківською мистецькою школою, з середовищем львівських художників і львівських поетів, все зберегти. Я сподіваюся, що нам це вдалося. Деякі речі ми будемо проговорювати завтра на кураторській екскурсії. Я буду дуже рада вас там побачити і готова до дискусії, до питань, які у вас, можливо, виникнуть або після сьогоднішньої прес-конференції, або після сьогоднішнього відкриття, або завтра на нашій екскурсії. Я вам дуже дякую. Я хочу, щоб ви просто насолодилися красивими витонченими творами. І найголовніше, що художник такого масштабу і такої різноплановості, він потребує постійного звернення до нього, до його творчості. І тому велика масштабна виставка, вона дозволяє спочатку окреслити масштаби цієї персони в українському мистецтві, а згодом вже досліджувати окремі грані, окремі моменти його творчості, досліджувати різні ідеї, які виникають у дослідника після знайомства з творчістю Михайла Жука. Дякую. Дякую вам. А можливо, які запитання уточнення? Перед чим, хай вас у нас вибачить. Дякую. Дякую. Дякую.